1 мільйон за один місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. Я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми традиційно у вихідні дні намагаємося підбити якісь проміжні підсумки тижня, що називається, або тижня. І будемо говорити про те, що відбувалося на цьому тижні. До нашого ефіру вже долучився Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. Романе, доброго ранку вам. Доброго ранку, власне. У мене вже ж був перелік тем, які я з вами хотіла обговорити. І тут трошечки, що називається, одну тему візьму не за планом, тому що вона з'явилась буквально напередодні увечері. Військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, його звати Сергій Гнезділов. Доволі відомий військовослужбовець, так, на загал, в нього є підписники і у соціальних мережах. Так от, він оголосив, що самовільно залишив свою частину. За його словами, він з 2019 року на війні. Самовільно залишив військову частину, зробив це публічно, публічно про це повідомив. І в такий спосіб він хоче привернути увагу до відсутності конкретних встановлених термінів служби. І поки що, він каже, не було якоїсь офіційної реакції на його дії. Але, Романе, для вас, як для депутатів і для урядовців, це виклик, бо я пам'ятаю, що ще, здається, в квітні в Міноборони заявляли, що за 8 місяців вони розроблять якийсь законопроект, який передбачатиме чіткі терміни служби. 8 місяців ще не минуло, вже 7 минуло, але здається, що від цієї ідеї відмовилися. Як вам цей вчинок Сергія Гнізділова? Чи як ви думаєте, чи дійсно приверне він увагу на рівні депутатів і міністрів до цієї проблеми? По-перше, я не знаю, хто це Сергій Гнізділов. По-друге, ми маємо розуміти, що це кримінальний злочин. Самовільне залишення частини, щоб також це потрібно розуміти, за це може прийти відповідальність. Особливо він там популяризує цю історію. Якщо він з 2019-го цей хлопець служив, то я так розумію, що він контрактником, мабуть, був і підписував контракт на захист країни, в якому чітко там написано, що ти маєш робити. Тому одна справа – чіткі терміни служби, звичайно, мобілізовані, інша справа – як до цього реагують професійні військові, які по факту підписували контракт і робили армію своєю професією. Це так. Що стосовно чітких термінів служби, звичайно, це було б краще, якби були конкретні терміни служби. Я за це завжди говорив. І я вважаю, що правильно, щоб були визначені конкретні терміни служби, і за це двома руками за, але не популяризувати це через, там, в першу чергу, через залишення своїх побратимів, там, лінії фронту, і казати, що от це мій такий протест, я перестаю захищати батьківщину через те, що от немає чітких термінів служби. Я думаю, про це треба говорити, але ще раз скажу, от людина, яка долучена до і бачить, як проходить у нас мобілізація, і це відповідальність, можливо, і неможливо, а точно, і суспільства, і всіх тих, хто зараз ухиляється від військової служби, тому що у нас немає чітких термінів служби через те, що у нас проблеми з мобілізацією. І я скажу, що там останнім часом вона трохи погіршилась, ніж була до цього. І в мене питання, як ми можемо визначити ці чіткі терміни служби, за які я також виступаю і так само прописував це в своєму законопроекті про мотивацію, якщо в нас немає ким замінити. Тому тут питання в першу чергу до проведення мобілізації, мотивації людей і тих, знаєте, тут от до влади питання, да, от до там депутатів виклик. А це виклик до всього суспільства, що хтось іде в армію захищає, а хтось не хоче туди йти і вважає, що робота буде зроблена за них. Що стосовно законопроекту, я кожного дня, коли там був в Києві, я проїжджаючи мимо блокпостів, які знаходяться біля кварталу, біля Верховної Ради, то зустрічаюсь з жінками, які також стоять з плакатами і вимагають
мають чітких термінів служби для своїх чоловіків. Ми спілкуємося кожного дня, ми там вже знайомі є, з якими ми постійно обговорюємо цю ситуацію. Тому це завдання було поставлене Верховною Раді в постанові, коли ми голосували про закон про мобілізацію, було поставлено саме розробити законопроект про демобілізацію. І терміни от якраз середина осені. До цього ми комітетом один раз зустрічалися з представниками Кабміну, і там був і Генеральний штаб, і відштовхувались від того, які будуть темпи мобілізації, і чи дозволять вони нам, не нам, а уряду, тому що, ще раз кажу, давайте будемо називати, що за мобілізацію у нас відповідає уряд, там, президент і уряд. І чи дозволить ті темпи, які зараз є, щоб вони написали цей законопроект. Я думаю, законопроект буде написаний, але мені б хотілося б подивитися хоча б драфт, поки ще його не бачив. Питання, чи там будуть конкретні терміни, або будуть просто встановлені механізми демобілізації, ми цього поки не знаємо. Я більше думаю про те, щоб там нікого там лишній раз не говорити, що там будуть написані чітко 36, 37 або 38 місяців. Я думаю, там будуть написані мобілізації, там прив'язані до указу президента або ще до чогось. Тому не думаю, що там буде написані якісь конкретні сроки, бо дивлячись на темпи мобілізації, на те, що як одні захищають, а одні намагаються не піти в армію, то навряд чи зараз є можливість встановити якісь конкретні терміни найближчі. Можливо, якісь далекі будуть. Тому я говорю реальні речі, як воно є. Ну, я так розумію, що Сергій Гнізділов, який пішов в СЗЧ, так, він звертає увагу глобально на проблему, не лише на те, що немає чітких термінів служби, а й на те, що держава за 11 років війни, там за майже 3 роки повномасштабної, з його слів, так і не наважилася відверто говорити із суспільством про проблеми. Він говорить про корупцію, він каже, що 2,5 тисячі доларів – це ціна обмежено придатного, от, що почалася якась міграція в тил, я так розумію, це для особливо для обраних якихось військовослужбовців. І він говорить про те, що ну, весь цей тягар лягає на піхотинця, і все, що він може зробити, це там або потрапити в полон, або загинути, або отримати серйозне поранення, щоб його списали. Інакше ти маєш бути до кінця. Тобто він глобально окреслює ці проблеми. І знаєте, Романе, що я хотіла сказати? От я буквально 2 дні тому говорила зі своїми колегами-журналістами з Одеси і з Закарпаття і просто природно запитувалася, яка у вас там ситуація, бо раніше найбільш було багато випадків там і ТЦК працювали дуже доволі агресивно в деяких ситуаціях. І вони кажуть, що зараз ситуація, тенденція така, що найбільше правоохоронці шукають людей, які залишили військові частини, пішли в СЗЧ, що зараз це прям масова проблема, масове явище. Я кажу, слухайте, якось мало про це говорять офіційно. Я лише так, знаєте, на якихось закритих заходах про це чую. А наскільки це серйозна зараз проблема у війську, що люди масово йдуть в СЗЧ? Не ось так публічно, як це зробив Сергій Гнізділов. Ну, те, що він там розповідає про всі ці речі, там корупція, я думаю, там, ну, ми всі розуміємо, що у нас не ідеальне суспільство, і там у нас є і корупція, з якою потрібно боротися, і інші. Я думаю, що там, я не знаю, на передній лінії, якщо взяти людей, або ті, хто з першого дня, і задавати їм такі питання, хто втомився, ну, звичайно, вони будуть, у кожного можна знайти ситуацію. Ну, якщо ти вже вирішив піти в СЗЧ, ти можеш її виправдати багатьма. В нашій країні точно знайдеш привід, щоб виправдати ситуацію, чому ти там відмовляєшся виконувати завдання або, ну, перебувати своїми побратимами, якщо ти вже мобілізований. Тому, ну, це історія зрозуміла. Стосовно проблематики СЗЧ, я скажу, ну, в кожній армії світу, і в тому числі і в наших ворогів у Російській Федерації, при такій війні, яка є, і при участі такій масі саме мобілізованих людей, які не є професійними військовими, як я так розумію, Сергій, які не підготовлені морально і все-таки воюють далі, і, скажімо, десь в них, знаєте, так, оці червоні лінії, власні, вони менш, скажімо так,
скажімо, менш підготовлені люди, то, звичайно, є люди, які йдуть в СЗЧ, які, скажімо, приймають для себе таке рішення. Я зараз не буду говорити цифри, там не буду обговорювати, які вони є, але проблематика є. І ви пам'ятаєте, нещодавно навіть приймали закон, Верховна Рада приймала, ну це там вже до обговорення, хто як його вважає, що там за там перше, там якщо це там перший тебе випадок, там ти там можеш адміністративно або якось там, ну, не нести кримінальне покарання. Це якраз і було зроблено для того, щоб була можливість повернути тих людей, які пішли свого часу в СЗЧ, для того, щоб вони мали можливість. Я скажу, що до мене зверталось декілька комбатів і комбригів, що вони просили саме, от щоб була якийсь такий механізм, що люди, які колись втекли, прийняли для себе таке рішення, там змалодушнічили, втекли по різним причинам. Наприклад, хтось каже: ну я ж кажу, що от як оцей хлопець сказав, що він можна від мене командир не такий, там я не знаю, зброя не така, артилерія не підтримала, я не підготовлений. Тобто, ну багато є, скажімо, приводів, які ну реально можна обґрунтувати, тому що дійсно армія велика. І вони пішли, і зараз їм дали можливість повертатися. Але проблема є, звичайно, у кожній армії такого масштабу і такій війні будуть ці проблеми, які потрібно вирішити. Я вважаю, що треба їх шукати, мотивувати, давати можливість, якщо там людина не може безпосередньо на полі бою, давати якісь альтернативні можливості, і щоб вони проходили службу. О, ви знаєте, мені просто на завершення цієї теми скажу, от колись Валерій Залужний писав колонку, та, і він казав, що війна зайшла у глухий кут і потрібні якісь глобально віднайти нові рішення, нову зброю, щоб ситуація переломилась на чиюсь користь. І так він порівнював, що свого часу віднайшли порох, так, і це зіграло поворотний, це було поворотним моментом під час війни. І ось коли перед Україною стоїть така задача пошуку людей, які би могли долучитися до війська, а люди, які вже давно воюють, втомлені, а інших немає. Частина там молодих людей, взагалі юнаки 16-17 років масово виїжджають. І очевидно, якщо прийде до них черга, а війна ще триватиме, вони не долучаться до війська. І я подумала, що, мабуть, за цих обставин державі, перед державою теж стоїть виклик якихось нових рішень. Я не знаю, от тут був в ефірі нещодавно Геннадій Друзенко, і він взагалі говорив, що Україна зараз має йти по світу і шукати іноземців для війни, змотивувати їх грошима, шукати десь ці гроші і залучати людей, наприклад, з інших країн. Бо, чесно кажучи, можливо, це така дилетантська думка. Мені здається, що ситуація з людьми стає все гіршою і гіршою і гіршою, а кінця і краю війні не видно. Ну, якось так. Ну, дивіться, по-перше, я пам'ятаю ще на початку повномасштабного вторгнення, воно стало так більш реально, коли вже масово мобілізовані пішли, і коли ця війна взяла іншу форму, тому що була одна війна з 2014 року, де ми по факту мали ініціативу, у нас по факту була більше сил, засобів, і Росія ще повномасштабно не входила там, ну не, ну там тільки Іловайськ, а використовувала там якісь свої окремі загони. І, скажімо, це була одна війна, і по-іншому ті ж самі мобілізовані виконували завдання. Тут уже на початку повномасштабного ми побачили, як люди при сучасній техніці, скажімо так, безпосередньо на полі бою, ну, по факту, самий добре підготовлений солдат проти сучасної техніки, він, ну, виглядає слабко, тому що не тому, що він слабкий, тому що, ну, навколо нього рвуться фаби, ракети, танки стріляють, артилерія, і дуже складно йому щось зробити. Тому я сказав тоді, що перший цю війну ініціативу отримує той, хто прибере саме мобілізованих з поля бою. Оце важливо, тому що от переходять на дрони, переходячи на дальнобійну артилерію, роблячи таку широку сіру зону для того, щоб не було впливу безпосередньо на солдат. Я думаю, що в цьому напрямку потрібно йти і шукати можливість, щоб замість солдат зараз виконували завдання. Це, до речі, і нещодавно на Ялтинській європейській конференції також говорив і Кирил Буданов. Я думаю, це буде світова тенденція в перспективі, що все ж таки ми живемо в 21 столітті, де життя людини ціниться набагато більше, і це правильно, чим під час там Першої світової, Другої світової війни. Ми маємо йти до цієї тенденції, коли от якщо буде там війна, якщо ми захищаємося, робити це не життями людей, а робити це спеціальною зброєю, яка
це робили. Насчет найманців, ну це один ще із методів, яких можна залучати. Але я скажу, що у нас не всі вичерпані механізми, які б можна було долучати людей. Я думаю, що якщо Росія зараз, там багато хто говорить, що Росія боїться проводити мобілізацію, це факт. Росія не використовує строковиків, це факт. Але якщо там вони підуть ва-банк і проведуть свою мобілізацію, то хтось там каже, от Росія розвалиться. А якщо не розвалиться, ну да, навіть якщо підуть якісь тенденції, але нам все рівно потрібно на це буде реагувати. А у нас так виглядає, що ми зараз на пікі того, що ми наприймали той же закон. І залишиться знову переприймати, я не знаю, прибирати звідти все те, що ми там залишали, там доглядачів, я не знаю, там, ну, це вже такі кардинальні, знаєте, міри, знижувати призовний вік і всі ці речі, які потрібно будуть, якщо Росія надумає збільшити свій контингент. Тому що в них теж є проблеми, ми бачимо, що вони зараз набирають кількість людей, які за місяць вони втрачають там на сході, на півдні або на півночі країни. І для того, щоб проводити щось посерйозніше, ніж просто там села забирати, їм потрібен особовий склад. І ще раз повторюсь, у них два варіанти. Але якщо і ми набираємо скільки, щоб ледь-ледь їм протистояти от в цьому всьому. І якщо вони кардинально прийдуть, нам потрібно буде реагувати, це буде дуже великий виклик. І тут потрібно зараз нашим, в першу чергу, там, президенту, тому що він верховний командувач, головнокомандувачу, для себе зрозуміти, чи готові вони до таких рішень, бо це будуть дуже, вони непопулярні. І вони мають уже готуватись на відповіді Росії, якщо це станеться. Так, і бажано, звісно, ці рішення якось проговорювати із суспільством. Ми дуже добре пам'ятаємо, як президент свого часу усувався від такої дуже відвертої розмови і комунікації щодо мобілізації. Романе, ви згадали щойно Кирила Буданова, його заяви на Ялтинській конференції. Я насправді планувала поговорити про перспективи Кирила Буданова у розвідці, тому що минулого тижня стало відомо, що міністр оборони звільнив двох заступників Кирила Буданова. І я насправді не зрозуміла, бо одне медіа написало, що це зробили за спиною у самого Буданова, з ним не порадилися і просто звільнили його заступників. А інше медіа написало, знову ж таки, з посиланням на джерела, що Буданов нібито погодив це звільнення. В будь-якому разі, офіційних пояснень не було ніяких. І ця подія спровокувала додаткові дискусії про те, що нібито в Єрмака погані відносини з Будановим, і саме тому Офіс Президента націлився на Буданова і найближчий час хочуть його зняти зі своєї посади. Чи ці всі тези з того, що ви знаєте, вам відомо, можливо, навіть з ваших якихось спостережень, припущень, відповідають дійсності чи ні? Ну, останнім часом, якщо чесно, то дуже багато ходить різних слухів про те, що хтось когось хоче зняти, там хтось когось хоче прибрати, у когось погані відносини. Але, ну, чесно, у нас кожен тиждень хтось когось знімає, а потім знімає тих, про кого ми навіть не говорили. Тому це говорить про те, що рішення можуть прийматися за годину. Тому на рахунок заступників, по інформації, що там їх зняли, да, інформація є, що їх зняли. За що сам, чи був Буданов попереджений, там, чи не був, це треба питати безпосередньо в самого Буданова, чи має право це робити у меру, ну, скажімо так, по закону, то має право. Чи погані, чи в нього, чи у Буданова, чи добрі відносини з керівником Офісу Президента, ну, я думаю, це теж треба в нього питати. В мене там немає інформації, але от так само, як десь там прочитав, хтось приніс якісь слухи, і хтось з журналістів передав якусь інформацію. Тому, скажімо, я на найближчим часом, якщо з Кирилом зустрінусь, то в нього запитаю. Але на даний момент це таке, от, що десь хтось щось сказав. Ага, тобто немає жодних ознак вважати, у вас немає жодних ознак, щоб вважати, що Буданова збираються звільняти? Ну, я такі висновки для себе поки що не зробив. Ну, якщо вони будуть його звільняти, ну, це, по-перше, їх право там звільняти керівника
воєнної розвідки. Ну а по-друге, це вже тоді буде розмова, якщо вони спитати мене безпосередньо, і в комітеті взагалі нам не обговорювали, що є якісь у Буданова безпосередньо проблеми з розвідкою. Взагалі розвідка — це така система, що навіть комітету складно її контролювати, тому що ми розуміємо, що там все утаємнено. Комітет він має законодавчі ініціативи щодо розвідки, і там якийсь контроль. В основі бюджетний, і дуже складно там, іноді там буває, коли ми обговорюємо операції, але звичайно, що ми всього не можемо зробити, іноді через там деяких колег, а іноді взагалі через те, що розвідка, скажімо, сама не може надавати ту інформацію, бо там дуже багато людей задіяно, в тому числі сенситивно, щоб не підставлятись. Тому контроль важкий, і, скажімо так, ми там знаємо, як відбуваються деякі процеси, але те, що там є якісь зараз проблеми, щоб зняти, то саме в роботі немає. Те, що от ходять слухи, вони більше виглядають, знаєте, як такі. Не те, що там Буданов поганий розвідник, а те, там люди кажуть, що в них якийсь там, я не знаю, конфлікт, може, на тому, що він там медійний, там або ще щось. Я не готовий поки підтверджувати, немає такої мене 100% інформації. Звісно, що аналогія проситься і зі звільненням Залужного. Мовляв, що якщо хтось користується медійною популярністю, народною любов'ю, мають високий рейтинг довіри, то нібито от від таких людей Офіс Президента намагається позбавитися. І ви, в принципі, подивіться, як все спрацювало з Залужним. От якось відправили його туди послом. До речі, він приїжджав в Україну, так? Була ж делегація, міністр закордонних справ Британії сюди приїжджав, і Залужний разом з ним. Я, чесно кажучи, навіть в натовпі людей не сходу і розпізнала, що там є Залужний, якось він себе дуже скромно поводив. Я себе зловила на думці, я не знаю, це думки в голос зараз будуть. Я подумала, а людина взагалі на своєму місці? Може, його зараз супер сильно бракує війську? У вас немає таких думок, коли ось ви дивитеся на Залужного в костюмі, в краватці, де він десь там супроводжує дипломатів і міністрів? Слухайте, людей такого рівня завжди бракує війську, тому що, по факту, от зараз дві людини в світі на такому рівні – це там Залужний і Сирський. Але там, дивлячись те, що скільки Залужний був під час повномасштабу, звичайно, він має там і більший досвід, і все. Саме в такій війні 21-го століття, звичайно, що він має великий досвід, тому його досвід завжди тільки на користь. До речі, останнє питання по Залужному. Знову ж таки, це писала на цьому тижні західна преса, політику, зокрема, про те, що коли почала розроблятися Курська операція, це за повідомленням преси нібито було на початку цього року, і коли в Залужного запитали, як він ставиться до такої перспективи, він виступив проти. Він поставив питання, мовляв, скажіть мені, коли у вас там буде плацдарм, який другий крок? І нібито йому президент не відповів, який другий крок. І преса пише, що Залужний не підтримав Курську операцію в тому вигляді, в якому вона існує. Як ви думаєте, чи дійсно могло так бути? Я думаю, там трошки по-іншому воно. Це зараз не про цю операцію, яка зараз іде. Це, я так розумію, і то. Це теж я, бачучи цю інформацію, оцінював те, що коли говорили там про можливість взагалі заходу, і коли він говорив про плацдарми, там більше йшлось, наскільки я зрозумів, все-таки про роботу оцих російського добровольчого корпусу, коли вони там заходили там конкретно спецпризначенці. Я думаю, що це обговорювалося. Це по-перше. По-друге, знаєте, важко коментувати, який чиновник з Офісу Президенту сказав. І зараз ці світові ЗМІ намагаються цим, скажіть прізвище чи чиновника, чи він взагалі в контексті, чи він взагалі може обговорювати ці операції, чи він до них дотичний. Це перше. І друге, я вам скажу, що військова справа, вона така, що от сьогодні я буду проти чогось конкретно, як військовий, як там долучений деяких, а завтра я буду найбільшим захисником саме цього напрямку, бо ситуація може якось змінитися. І якщо нам, мабуть, спитати зараз Валерія Федоровича конкретно зараз, мені б цікаво було почути, чи різняться в нього думки. Тому
ще раз кажу, може бути, можливо, він і мав таку думку. Зараз ми теж теоретизуємо, бо хтось щось сказав. Але ну питання стане на зараз. Ну і я думаю, що зараз може оцінювати операцію тільки ті, хто от долучить на 100%, маючи розуміння, що в тебе є, які наслідки ти хочеш досягнути. А можна от зараз можна знайти 100 людей, які підтримують цю операцію, і 100 людей, які в пух і прах розіб'ють взагалі кожну дію нашого солдата. Тому тут є люди, які беруть на себе відповідальність, проводять ці операції і потім, скажімо, будуть нести за це відповідальність. Я лише скажу, що журналісти політико зверталися до Залужного і просили в нього це підтвердити або спростувати, і він відповіді не надав. Я також додам, що ми на Радіо Свобода додатково теж зверталися до нього і до його колишньої радниці з комунікацій, щоб вони це якось прокоментували, і ми теж відповіді не отримали. Але, ну, можливо, мене час і Залужний про це захоче говорити. Дякую дуже. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар Комітету Верховної Ради з питань безпеки, оборони, розвідки, був на Радіо НВ. Далі у нас новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.